nehovoriť. I nikto z nás by to neskazal, nehovorím durníci. Dorohí moji, kres usvedčil apostoli, čo on je sladký ľudia. Čo on je to, že hriešníky. I oni boli toho svidomí. Koli ho skresli Isus pri chodrými žni, oni boli zlámaní duchom. Oni boli svidomí svojich hriechov. I čo stalo sa? Isus im nehovorí ni odné slovo do kozu. Im nedoporia, ni ničoho pohánoho nehovorí. Vy mi nekáže, jaký vy, bačite, vy ste me nezalíšili. Vy ste neišli za mnoju. Ni odné slovo. Vy mi káže tak hárno, tak ľubovňu, prichodí, mier vám, príjmiť Sviatého Ducha. Komu vypustíte hriechy, budú vypuštění. Komu zatrímajete, budú zatrímaní. Vidíte, vy im to nehovorí vtedy, koli boli takí pevní sebe. Nedaje im tú vlast prošťatých hriechy tomu, čo oni by dumali, čo to je volodity nad ľuďmi. Vy im daje tú duchovnú vládu vtedy, koli boli pokýrní v srdci. Koli váčili sami sebe, jak hriešníky, vtedy im daje tú duchovnú silu, čo by ju priňali jak službu. Čo by oni priňali jak službu cerkvi, jak službu bratami i sestrami. Znajte, koli mám jak 16 rokів chodím na srednú školu, один dід мені сказав, хлопче, не вір священникам, не ходь до сповіді, то священники видумали. На щастя, я йому не повірив. Коли став священником, зрозумів одну річ. Священники ви були перші, які ви ту тайну зліквідували. Бо вона є найтруднішою в служінні священничому. Бо вона певною мірою несе собою Боже приймати на себе ці тягари інші. І диявол атакує цю тайну тому, що він знає, що вона провадить до святості. Атакує цю тайну в житті священників, щоб не сповідалися, атакує їм, щоб не сповідали інші. І потім і люди собі говорять, нащо сповідатися. Я з Богом там, та я пожалкую вдома. Знаєте, сектанти так говорять, так де, то Бог прощає гріхи, нащо там, яка людина може? Дорогі мої, а Бог так зволить. Так, Він прощає. Він має ту владу. Але Бог об'явлюється через свою церкву у сьогоднішньому світі і доручає ту тайну слабким людям, які самі грішниками мають служити з любов'ю. І так, дорогі мої, коли Ісус приходив і своїх апостолів, які вже не були готові ходити. Коли приходить там до Петра на березі потім озера Генезарецького, що кричить він там тоді на тих учнів там в човні? Дітоньки, маєте щось поїсти? Такі гарні слова Ісус користає. Дітоньки, діточки. Ні одного слова, яким би він закидав, що ви такі і такі. Дорогі мої, це є божественна любов, яка об'явилася. Але якраз це була дорога до того, щоб апостоли були приготовані, щоб Дух Божий, Святий Дух, писав до їх серця закон Божий. Тому що вони потім вже не собі приписували, що я такий добрий, але щоб прославляли Бога, який показав свою силу в їхньому житті. Один письменник російський Булгаков говорить таку цікаву справу теологічну про те, що не лише Божий Син унизив себе і зійшов таке знисхождення, кеносість Божого Сина, але що вся Свята Трійця уніжається і сходить. Отець, Бог Отець, сходить, дає все, цю владу передає Синові. Син Божий
сходить, стався людиною. Унішив себе самого, став нам подібний у всьому крім гріха. А Дух Святий сходить і все наповнює. А що ми можемо то і не помітити, не видіти. Так співаємо тому, як і сьогодні, на початку служби. Царю Небесний, Утішителю, душе істини, і же безди си, і вся наповняєш. Ти якийсь всюди є, все наповнюєш. Дорогі мої, Божий Дух все наповнює. Він є то життя світу. Якби не було того його діяння, наш світ би вже не існував. Наші гріхи би його знищили. Але Дух Божий все наповнює. Наповнює так тихенько, що респектує нас. Бог респектує нашу свободу, що ми можемо відкинути його. Можемо сказати, що він не існує. І так буває, багато людей є таким, які кажуть, Бога нема. Чи ти вже видів Бога? Можна так просто сказати, правда, і так як ten селянин в поїзді сказав тому мудрому професору, коли видів, що дідо там рожанець в руки молиться в поїзді, каже йому, дідо, та що молитися до Бога? Чи ви його виділiste? А дідо так спокійно, досвідчений життям, подивився на нього. Подняв йому клобук на голові, каже, пане, і ваш розум не віжу, а може його і маєте. Дорогі в Христі, так, людина може казати Богу, залишай нам свободу. Може перекручувати. Так, як казав учитель своєму ученику, був час недавно, коли контролювали, хто ходить до церкви, правда, і тут, там на другому боку, в оці кордоні, там то було набагато трудніше. Там загалі на свята учителі стояли перед церквою і забороняли дітям ходити до церкви. Коли працював в анунціатурі в Києві, наш шофер розказував, каже, ми ходили